Вітаю! Ви на Ньюзрумі. І одразу попрошу, напишіть у коментарях, звідки ви нас дивитесь. Місто, населений пункт або ж країна. Це важливо і для нас, і для алгоритмів. А тепер до теми. Новина, яка на перший погляд виглядає технічною, сухою і не дуже зрозумілою. Але якщо перекласти її людською мовою, вона може вдарити по гаманцю кожного з нас. Йдеться про інтернет. Про звичайний домашній інтернет, за який ми платимо щомісяця і вже звикли вважати його чимось само собою зрозумілим. Почнімо з факту. Президент України Володимир Зеленський підписав закон номер 4679. Формально про якість електронних комунікацій. Красиво звучить, правда? У документах все виглядає насправді ідеально. Держава хоче швидкий інтернет, стабільний зв'язок, чіткі показники якості, контроль не на словах, а на цифрах. Тепер швидкість інтернету – це не рекламний слоган типу до 100 мегабіт або ж до 1 гігабіта, а конкретна цифра, яку оператор повинен реально забезпечити і підтвердити вимірами. Плюс вводиться так званий краудсорсинг. Користувачі самі вимірюють швидкість, а дані автоматично передають регулятору. Мораторій на перевірки фактично знятий. Контроль постійний. Штрафи реальні. На папері це виглядає як цивілізаційний прорив. Але тепер давайте чесно поговоримо про те, хто ж за все це заплатить. Щоб забезпечити стабільні 100 мегабіт не в центрі Києва, а у спальниках, у селах, у приватному секторі, у старих будинках, провайдерам доведеться зробити дуже конкретні речі. Не абстрактні, а, вибачте, дорогі. Встановити додаткові точки доступу, міняти оптику на обладнання з реальним запасом пропускної здатності, тягнути резервні канали, тримати мережі автономними під час блекаутів, закуповувати акумулятори, генератори, пальне, обслуговувати все це 24/7. Це не бажання, це вимога закону. І тут, до речі, важливий момент. Залізо, енергетика і фізика не читають прес-релізи. Усе це коштує дуже дорого. І ці гроші хтось має заплатити. Великі оператори ще якось, ви знаєте, викрутяться. Вони розмажуть витрати на мільйони абонентів, піднімуть тарифи поступово, зроблять це так, щоб не було, такого одномоментного шоку. А от що буде з малими провайдерами? Тими, які зараз беруть 150, 200, 250 гривень на місяць. Для них вимога стабільної швидкості плюс автономності – це різке зростання собівартості. У багатьох просто немає варіантів. Або різко підвищувати тариф, або згортати бізнес, або продаватися більшим гравцям. А це означає монополізацію ринку. А де менше конкуренції, там вищі ціни, менше вибору і не завжди краща якість. Чи правда, що інтернет може подорожчати у 10 разів? У великих містах швидше за все ні. Там мова буде йти про плюс 20-30%, можливо плюс 50% у перспективі 25-26 років. Але в малих населених пунктах ситуація інша. Там вимога стабільних соток, резервного живлення, постійного контролю. Може реально вивести тариф на європейський рівень. А це 2-3 тисячі гривень на місяць. Не тому, що провайдери жадібні, а тому, що економіка просто не сходиться. Хто в Україні готовий платити 3 тисячі гривень за інтернет, особливо під час війни? Ідея контролю якості насправді нормальна, але проблема в іншому. Закон підняв планку, не запропонувавши драбину, щоб до неї дістатися. Немає дешевих кредитів на модернізацію, державних грантів для сіл і периферії, єдиних правил доступу до опор каналізації, захисту від місцевих, називаємо їх так, феодалів, які здають стовпи за космічні гроші. Зате, що ж у нас є? У нас є перевірки, штрафи, відповідальність, і все це автоматично закладається в платіжку для абонента. Друзі, якщо вам важливо розуміти, як державні рішення реально впливають на ваше життя, підпишіться, будь ласка, на канал Newsroom і поставте вподобайку цьому відео. Це отак пальчик вгору. Це реально допомагає нам і каналу розвиватися. Тож, що ж робити звичайному абоненту? Перше. Подивіться свій тариф і договір. Якщо там з'явиться мінімальна гарантована швидкість,
Зафіксуйте її. Друге, вимірюйте швидкість правильно. Не по Wi-Fi, а по кабелю, бо вузьке місце часто не в мережі, а саме у вашому роутері. Третє, не соромтесь питати, чи є резервне живлення, на скільки годин його вистачає, що саме модернізують у відповідь на підвищення ціни. І четверте, завжди майте план Б. Друга сім-карта, резервний провайдер, колективний договір із сусідом. Що ж потрібно вимагати нам від держави? Це вже, ви знаєте, таке політичне питання. Потрібно вимагати пільгові кредити для мереж у селах, гранти на модернізацію, прозору методику вимірювань, чітке розділення, Wi-Fi – не мережа провайдера. Інакше краудсорсинг перетвориться на хаос, де штрафуватимуть за дощ, стіни і погану погоду. Швидкий і стабільний інтернет, насправді, друзі, це дуже добре. Але він не може ставати розкішшю в країні, яка воює. Якщо весь рахунок просто перекладуть на абонента, це буде помилка. І про це треба говорити вже зараз, а не коли платіжка виросте втричі. Пишіть, будь ласка, в коментарях, що ви думаєте про ці зміни? Скільки ви платите за інтернет зараз? І ще раз, напишіть, будь ласка, звідки ви нас дивитесь. Підписуйтесь на канал Newsroom, діліться цим відео і, якщо маєте можливість, підтримуйте канал фінансово. Друзі, маленьких донатів не буває. 5, 10, 15, 20, 50, 100, 200, 500 гривень. Кожна ця цифра для нас є суттєвою. Попереду ще багато дуже важливих тем. Ну а завершу відео вже за традицією, фразою, яку приписують легендарному діду Панасу. От така фігня, малятка, любі хлопчики і дівчатка. Хоча, ви знаєте, можливо, він фразу цю ніколи і не казав, але, як то кажуть, то вже зовсім інша історія. Я щиро дякую всім вам за довіру нашому каналу. Не забудьте поставити вподобайку цьому відео, підписатися на канал, якщо ще не підписані, ну і підтримати нас копійчиною. Якщо вам не складно, ми були б дуже вдячні за поширення наших відео у соціальних мережах. Ну і вже традиційно. Слава Україні! Слава Силам оборони! І пам'ятайте, що принесло вчора. Живіть сьогоденням і вірте в майбутнє. Своє та України. Нехай щастить, бережіть себе і побачимось тут, на Ньюзрумі.